конфлікт. Як ми себе почуваємо? Як правило, принижуємо, як правило, незрозумілим, як правило, взагалі викинутим з простору. Але насправді, що таке конфлікт? Конфлікт – це лише просто конфлікт. Це наші емоції, з якими просто не впоралися. Тому як можна вирішити конфлікт, пов'язаний з накопиченням наших емоцій? Насправді, дуже часто ми сваримось не тому, що у нас є для цього якісь підґрунтя. Ми інколи сваримось тому, що у нас просто накопичились негативні емоції. Відповідно, яким чином можна їх реалізувати в більш спокійній манері? Це може бути спорт. Коли ми йдемо, займаємося спортом, наше тіло розряджає ті емоції, які накопичилися в ньому. Що може бути ще? Якщо ви відчуваєте, що ви дійсно розізлилися, не подавлюйте ці емоції. Просто берете, починаєте відтискатися. От 40 відтискань дуже гарно працює. Якщо ви людина віруюча, ви можете використати стару, добру практику християнську. 40 поклонів. От від позиції стоя, кажете: Господи, дякую тобі за те, що ти показуєш, що я хворий на всю голову. Перехрещуєтеся, зі стоячи на коліно впали, лобом об підлогу, лусь, щоб дійшло, піднімаєтеся. І насправді оці 40 поклонів, вони дадуть вам можливість розрядки духовної, психологічної, фізіологічної. В той же час, що ще можна використовувати? Можна використовувати різного роду дихальні вправи. Чому? Тому що тіло тоді насичується кислородом і, відповідно, покращується метаболізм. Знову ж таки, в інтернеті можна знайти чимало різного роду таких практик. І ще, якщо ви відчуваєте, що ви схвильовані, якщо у вас всередині тіпе, можна саме просту річ берете і просто починаєте себе похлопувати. І от ви утримуєте оцю вашу злість, або утримуєте оце ваше хвилювання, або утримуєте цю вашу тривогу, і просто ходите, потрошку похлопуєте. І ви побачите, як потихесеньку ви заспокоїтеся. Існує ще один спосіб. Насправді він не дуже християнський, але дуже психотерапевтичний. Він існує в гештальт психотерапії, він існує в якості методу порожнього стільця. Ну, я його трошки переформатувала і раджу вам використовувати метод порожнього унітазу. А чому порожнього унітазу? Тому що, ну що таке унітаз? Це місце зливу нечистот. Так от, якщо раптом у вас накопичились емоції, а чому вони накопичились? Ну, зранку ви, наприклад, проспали, кава стекла, вийшли на вулицю, вас обризкала машина, мусили повертатися, прибігли на зупинку, ваш автобус вже пішов, ви не змогли сісти, запізнилися, прийшли на роботу, начальник на вас накричав, ви накричали на клієнта, клієнт поскаржився начальнику, він знову на вас накричав. Ну, куди ви йдете з цими всіми помийками, що ви набирали за цілий день? Ну, як правило, куди? Приносимо до свого коханого чи до своєї коханої. І куди ми їх одягаємо? Одягаємо на голову. Так от, щоб не відбувалося цього, от приходите, можете вдома, можете на роботі. Ну, зразу кажу, головне, щоб цього ніхто не бачив. Бригадка вам тоді забезпечена в разі чого. Садите цю людину на унітаз і виказуєте все, що вам приходить в голову. Весь той бред, ота вся маячня, оте все, що виникає. Насправді те, що накопичилось. А потім підходите і натискаєте водичку. Ну, це ж місце зливу нечистот. Те, що ви тільки що видавали, це були нечистоти. Це точно не було звернення до вашої половини. Змили. А тоді дивитесь на свою половину і йдете з нею розмовляти. Дуже часто, коли людина злила ці накопичені емоції, з якими вона ще не може по-іншому справлятися, як правило, їй вже або потім немає на що сваритися, або навіть якщо є щось, що її не влаштовує, вона може адекватно про це поговорити. Як правило, таку техніку людина використовує раз-два в житті, більше вона не потрібна. Це тільки в таких от станах екстрених. Можна використати теж таку методику. Також, коли ваша половина, наприклад, злиться, коли ваша половина там закипає, свариться, спробуйте дуже хорошу річ. Замість того, щоб сваритися, замість того, щоб відповідати агресію на агресію, просто подивіться, слухайте, скажіть, сонечко, хто тебе довів? Яка зараза тебе довела до цього? Ти! Ой, сонечко, отож, яка ж я нехороша людина. Іди, я тебе обніму. Іди, я тебе пригорну. І навіть якщо ваша половина починає відбиватися, це ж завжди схоже з серії «Відчепися!» А потім «Відчепися!» А потім все закінчиться обіймами. Тому не бійтеся шукати різні шляхи. Не бійтеся експериментувати.
Не бійтеся виглядати слабким, бо насправді виглядати слабким боїться тільки слабка людина. А сильна людина завжди знає, що вона може бути слабкою, і вона дозволяє собі бути тоді, коли це потрібно. Бережи вас всіх, Боже! Думати не боляче, вірити не страшно.